спокон віку людина знала, під землею ховається нечуваної сили енергія. Її боялися, вигадуючи міфи страшних пекельних картин. Її обожнювали. Місця, де вогонь б'є із землі, отримували сакральне значення. Приручити підземного дракона, зробити так, аби його вогонь приносив в кожну хату тепло, став працювати на людину – споконвічна мрія людства. 90 років тому українці взяли силу землі, і відтоді вона стала працювати на них. Прикарпаття початку ХХ століття. Геологічна формація так званого Прикарпатського прогину. На той час це була територія Польщі. Саме тут інтенсивно видобувається нафта. Поруч із нафтою – супутній газ. Однак на газ уваги не звертають, масово його спалюючи. Хоча у житку вже є газові світильники. Газ для них виробляється з вугілля. Фактично випадково в процесі пошуку покладів калійної солі поряд зі стрієм натикаються на газ. Так відкривають унікальне Дашавське родовище – колиску газової промисловості України. Розпочинається поступове освоєння запасів природного газу. У 1924 році розпочинається масштабний промисловий видобуток газу з покладів Дашавського родовища. Саме цей рік вважається початком газової промисловості України. Для постачання газу споживачам споруджуються газопроводи. У 1922 році будується перший газопровід від Дашави до Стрия протяжністю 14 кілометрів. А вже у 1929 році газ надходить до Львова. У 1948 році побудовано та введено в експлуатацію найпотужніший і найбільш протяжний 509 кілометрів на той час у Європі газопровід Дашава-Київ. Саме 1948 рік вважається початком магістрального транспортування газу в Україні. Звичайно, що робилося з великою долею ручної праці, не було спеціальних механізмів для різних спеціальних робіт, ну, для таких примітивних робіт, скажімо, як земляних робіт під трубопроводи, для вантажно-підіймальних операцій, для транспортування труб і так далі, робилося багато вручну. Але треба сказати, що починаючи із після війни відразу, у Львівській політехніці був факультет «Нафтова справа», і післявоєнні вже місцеві наші молоді люди зразу після війни вступили на цей факультет, і вже в 50-51 році прийшла ціла плеяда наших місцевих молодих спеціалістів, які взяли в свої руки нашу газову галузь і стрімко почали її розвивати. Запаси Дашавського газового родовища оцінювалися у майже 13 мільярдів кубометрів. Пізніше відкриваються нові родовища – Угерське, Більчеволицьке, Рудківське. Видобуток газу в українському Прикарпатті у 1950 році сягає майже 1,5 мільярда кубометрів. І це в 7 разів більше в порівнянні з довоєнним періодом, що становить понад 42% всього видобутку газу колишнього Радянського Союзу. У 1951 році український газ отримує Москва. Далі прокладаються газопроводи Дашава-Мінськ, який згодом продовжено до Вільнюса та Риги. Ярослав Кривко прийшов у професію у 1953 році. Пропрацював в галузі понад 40 років. На його очах фактично творилася історія газової промисловості України. Перше, що тоді у 50-х його вразило – це люди. Перше враження було, що люди, які працювали в газовій промисловості в стрийському управлінні по видобутку газу, були патріотами своєї справи. Не було ніяких відказів від ніякої роботи. Як тільки треба було щось зробити, годину, дві після роботи, добу, люди працювали. Працювали не із такого
примусу, а від покликання душі. Нині на місці першої Дашавської свердловини встановлено пам'ятний знак. Вигляд пам'ятника саме такий, яким була реальна свердловина у 50-ті роки. Навіть дивлячись на кількість вентилів та системи управління, можна уявити, скільки тоді було ручної праці. Оператор перебував біля свердловини щодобово. Якраз біля цього пам'ятного знаку згадує ті часи Віктор Спанчак. Професія була дуже престижна, тому що тоді, кажуть, відкривали нові родовища. А де відкривають нові родовища, там вже будують і садики, і школи, і було устрій. Ну, я вам скажу, що зарплата непогана була. Непогана була, кажуть. І взагалі була повага до газовиків. Відчували, що і газовик, він дає там газ, тепло. Так що престижно спеціально. В середині 50-х років на устах колишнього Союзу назва досі невідомого населеного пункту на сході України – Шебелинка. Починає розроблятися нове газове родовище із запасами 650 мільярдів кубометрів. Газовики, перш за все молодь, масово їдуть освоювати газові родовища. Була будка. Була будка, технологічна будка, в якій був замірний участок, стояв цей прилад ДП-430, і стояла така будка, десь, я знаю, метрів 2х2, значить, по площі і висотою 3 метри. 3,5 метри було там вверху вікно, ну, техніка безпеки, щоб там газ не попадав. Вітрилось. І в тій будці було зварено з труби, теж така труба, значить, підведений туди газ, пальник. І в тій трубі, значить, вона розжарювалася, мабуть, аж до червона. В одному куті так, що роба, спецовка загорялася, а в другому куті вода замерзала у відрі. І так ті 12 годин, ну, в основному оператор бігав. А, ну, треба було і придримати там годинку вночі, так на ходу, на стільці. А лавки робили такі вузенькі, щоб оператор не лягав спати. То керівники, начальник ОЧА додумався таку на 20 сантиметрів, щоб ти не міг лягти, а щоб тільки сидів. Ну, такі були умови, але ну, то були умови роботи, і такі були у всіх. Шевелинське родовище було найбільшим в Європі. Україна значно збільшує видобуток газу. Він становить 60% від загального видобутку в колишньому Радянському Союзі. На газ починає переходити промисловість, а відтак потреби в ньому зростають. Газопроводи будуються у великі і маленькі міста, в інші республіки. З такими масштабами все важче впоратися зі старою технікою. На допомогу людині приходить нова техніка та автоматика. Це зараз без комп'ютера важко уявити роботу компресорної станції. Ігор Пономаренко згадує, як газовики спершу комп'ютерам не надто довіряли. А вся інформація отримали з телефону. Було, стояло дуже багато телефонів, потім як процес ішов, що всі телефони були зведені в один пульт, що вже одна трубка була, тільки різні кнопки. Ну, а зараз контраст такий, що у нас диспетчерська, допустимо, Трансгазі, це, можна сказати, одна з кращих в Європі. Повністю автоматизовано прийом. Вся інформація автоматично попадає. Диспетчер тільки має можливість аналізувати. У 70-х роках Україна стає одним з найбільших газовидобувних регіонів Європи. Видобуток газу сягає майже 70 мільярдів кубометрів на рік. Більше 40 свердловин за 2 роки. А ми знаємо, що таке бурити свердловину, то не менше року одна свердловина, якщо всі, допустимо, там параметри йдуть нормально. І таке введення тих свердловин в такому темпі, дійсно, воно потребувало в найкоротшому часі забезпечити спеціалістами. Тоді вже, в 58-му році, там були спеціалісти всі, ядро Шебелинки, це були спеціалісти, оператори, механіки із Західної України. З Опарів, з Огерського, з Дашави, звідти поприїжджали. І це ядро операторів, вони, значить, вчили місцеве населення, місцевих вчорашніх селян вчили професії оператора з видобутку газу. 2-3 місяці вони працювали в пари з оператором Західної України, спеціалістом, потім ставали на самостійну роботу. Той самий шлях пройшли і ми, випускники Дроговицького нафтового технікуму. У
Український газ забезпечує не тільки потреби колишнього Радянського Союзу. У 1967 році почалася подача газу до колишньої Чехословаччини, а вже у 68-му – до Австрії. Зі збільшенням видобутку у Західному Сибіру розширюється система газопроводів, якими газ розпочинає постачатись територією України до інших країн. У 1973 році – до Німеччини, наступного року – до Італії та Болгарії і далі – до Угорщини. Коли були побудовані вже у Рингой, Помари, Ужгород, Прогрес і інші газопроводи, звичайно, тоді, коли багато стало споживання Західною Європою, тоді виникло питання з потреби з газових сховищ. Газове сховище потрібно було для того, щоб в зимовий період, часи пік, коли велике споживання газу, звичайно, по трубі не можна скільки подати газу, оскільки Україна споживала газ, вона теж, кстати, брала з труби. Виникло питання, що нормальна робота газотранспортної системи може бути тільки тоді, коли вона працює, скажімо, в системі із з коморою, з зберіганням. І тому виникла така потреба. І було тоді керівництвом «Укргазпрому» розроблена стратегія така по будівництву зберігання газу. Для надійності постачання газу споживачам у 60-х роках минулого століття в Україні розпочинається спорудження комплексу підземного зберігання газу. Сьогодні, дивлячись на технологічне обладнання на поверхні, навіть важко уявити, що у надрах знаходяться багатомільярдні газові сховища. 1973 рік вважається початком відродження Дашави як газового сховища. Саме тоді розпочалося закачування природного газу у поклади родовища. Унікальне, перш за все, воно є по тому вдалому, будемо казати, проєктному рішенню. Практично ми сьогодні маємо можливість бути підключені до 5 магістральних газопроводів і брати чи подавати газ в ці газопроводи відповідності до рішень диспетчерської служби. Енергетичними судинами економіки України називають газотранспортну систему. Сучасна газотранспортна система складається з близько 40 тисяч кілометрів газопроводів, 74 компресорних станцій, 13 підземних сховищ газу з активним об'ємом зберігання 32 мільярди кубометрів. Пропускна спроможність системи становить на вході 288 мільярдів кубометрів газу на рік, а на виході – 178,5 мільярдів кубометрів на рік, в тому числі 142 мільярди кубометрів до країн Центральної та Західної Європи. Якщо говорити про те, що ми маємо сьогодні, це 90 років Дашаві. Це 90 років. Якщо говорити про експлуатацію взагалі газу як такого, то ми вже святкували Львівгаз, наприклад, на побутовому рівні. Були колись Львівський газовий завод, Станіславський газовий завод, сьогодні Франківський, які відсвяткували 155 років, 140 років. Тобто був період, коли Україна забезпечила повністю Ленінград, Москву, Ригу, Мінськ газом. Ми добували більше 60 мільярдів кубів газу, який тоді був по 3 копійки, коли не було метрології, і коли забезпечували братній руський народ, скажімо, безкоштовно. Тобто культура видобутку пішла звідси, з України. І базовий інститут знаходився в нафті і газу, в Івано-Франківську знаходиться на сьогоднішній день альма-матер більшості газовиків України, скажімо так, основної маси. Основні спеціалісти виїхали і працюють в «Газпромі» на сьогоднішній день і освоювали Тюмень і Сибір – це вихідці з України. Остання така цікава річ – це коли я спілкувався з головою НАКу Коболєвим Андрієм Володимировичем, він каже: «Поясніть мені, Романович, як повинно бути насправді, коли з українського боку Коболєв і Іванов, а з російського з боку «Газпрому» Костенко і Ковальчук? Наскільки все перемішано, наскільки звідки пішла культура, скажімо, цього промислу?» У 2013 році видобуток газу в Україні склав майже 21 мільярд кубометрів. Політика «Нафтогазу» – нарощування обсягів видобутку. Зокрема, з рахунок введення нових потужностей та інтенсифікації видобутку з існуючих родовищ, проведення геологорозвідувальних робіт з пошуку запасів вуглеводнів. Видобувні підприємства компанії «Нафтогаз України» розробляють 257 газових, нафтових, газоконденсатних
та нафтогазоконденсатних родовища. На сегодняшний день вопрос номер один для энергетической независимости страны – это идет вопрос собственной добычи, увеличения собственной добычи. Потому что откуда бы газ ни покупался, или из России, или с Европы, независимо, он все равно будет намного дороже, чем газ, который производится, который добывается в Украине. Поэтому получение дополнительных объемов – это вопрос номер один для енергетичної незалежності країни. Але потреби економіки в газі залишаються значними. І якщо перед промисловістю стоїть завдання зменшити енергоємність, перш за все по газу, то перед газовиками збільшити видобуток. Модернізація і застосування нових технологій дають змогу продовжувати експлуатувати українське родовище і нині. Для збільшення обсягів видобутку природного газу необхідні значні інвестиції, як з боку державних підприємств, так і з боку приватних компаній. Запаси углеводородів на Україні, слава Богу, достатні. А учитывая то, що сьогодні вот я представляю компанію «Кубгаз», вона на сьогоднішній день третя частна компанія по величині добичі газу в Україні серед частних компаній. Это говорит о том, что мы на небольших запасах, на тех месторождениях, которые в советские времена вообще никто даже не рассматривал как перспективные, из которых можно что-то получить, мы своей работой доказали, что, используя опыт западных технологий, западных специалистов, то, что мир уже изобрел 10-20 лет назад, мы реально отставали от западных стран, от западных технологий. По мнению некоторых специалистов, отставание наше составляло 20-25 лет. Но сейчас, вот буквально за последние 3-4 года, Украина прогрессирует, несмотря ни на что, несмотря на те сложности, в которых оказалась наша страна. Видобувний сектор газової галузі залишається привабливим і для іноземних інвесторів. Держава декларує найліпші умови для залучення сюди інвестицій і, перш за все, технологій, які можуть збільшити видобуток газу. Наші інвестори налаштовані оптимістично, мають наміри продовжувати інвестувати в галузь, нарощувати оберти. За останні 4 роки вони бачать значний прогрес. Сучасна апаратура контролює витрати, тиск, якість, всі інші параметри режиму. Стрілки на приладах не спеціалісту мало що скажуть. Найпершим показником того, що газ рухається, є вібрація та шум в обладнанні. Цей час Україна накопичує газ. Українські газосховища заповнюються газом власного видобутку та газом, імпортованим з Європи. 2 вересня 2014 року розпочались комерційні поставки до України природного газу з території Словаччини. В рекордні терміни газовики обох країн зробили все, щоб українська газотранспортна система і газосховища були в змозі працювати не тільки із газом зі Сходу, але й з Заходу. Алло. Пан колега, я ще раз добрий день. Добрий день. Давайте пишемо режим. Давайте. 0941. Так. Поставки газу зі Словаччини – це важливий крок у диверсифікації поставок енергоносіїв. До цієї події Україна розпочала отримувати газ з Польщі та Угорщини. Словацький напрямок з потужністю у 10 мільярдів кубометрів на рік став вагомим внеском у процес диверсифікації джерел та шляхів поставок природного газу до України. Відтепер газ перестає бути аргументом політичного тиску, і алгоритм його отримання є фактором того, що Україна стала повноцінним учасником європейського ринку. Ми стоїмо перед великими викликами, і енергетична безпека є один з ключових. Завдяки відкриттю реверсу з Словаччини і можливістю для України придбавати газ в Європі, ми замістили 40% газу, який раніше купували в російської компанії «Газпром», на газ, який ми купуємо в Європі і транспортуємо з Європи. Сьогодні потреби України в імпортованому газі становлять майже 25 мільярдів кубометрів. Сьогодні відбуваються закономірні процеси з інтеграції українського ринку газу до європейського ринку газу. Прикладом цього є можливість імпортувати в Україну до 15 мільярдів кубометрів за цивілізованими, прозорими європейськими правилами.
Сьогодні Національна акціонерна компанія «Нафтогаз України» є провідним підприємством паливно-енергетичного комплексу, однією з найбільших компаній України. Компанія забезпечує близько 90% обсягів видобутку газу, конденсату та нафти в Україні, закупівлю природного газу для українських споживачів, транзит половини експортних поставок природного газу з Росії на європейський енергетичний ринок, а також транзит російської нафти до країн Європи. Компанія реалізує низку комерційних проєктів з видобутку вуглеводнів за кордоном. Сьогодні ми святкуємо 90-річчя газової промисловості України. Без перебільшення можна сказати, що українська газова галузь є одним з наріжних каменів нашої економіки. Вона також є нашою гордістю. Саме українські фахівці будували, планували та розвивали всю газотранспортну систему Радянського Союзу. В цьому році ми, як і вся наша країна, долучились до боротьби за незалежність української держави. Тому що без енергетичної незалежності, без незалежності в газовій сфері, ми не зможемо будувати ефективну економіку, якої нам всім так бракує. Все це, з одного боку, дуже непросто. Але з іншого боку, я впевнений, що це під силу фахівцям нашої української газової галузі. Оскільки саме вони змогли побудувати унікальну систему українських підземних сховищ. Саме вони відкрили Щебулинку. Саме вони в рекордно короткі строки забезпечили відкриття реверсу газу зі Словаччини. Тому я вітаю всіх працівників української газової галузі. Хочу вам всім побажати міцного здоров'я, натхнення та миру в нашій країні. Разом ми переможемо. На початку свого існування людина прагнула підкорити енергію у вигляді вогню, поставити енергію собі на службу. І лише газ з усіх існуючих енергоносіїв є втіленням в життя мрії людства. Менше ніж за сторіччя створено важливу ланку світової газової галузі з технологічними процесами видобутку, транспортування та переробки. Сьогодні Україна є повноправним та поважним учасником світового енергетичного ринку, у свій час відкривши перші сторінки історії нафтогазової промисловості.